Ви коли народжували? 1 травня. Комусь, що ти там світишся, да? Подобається, не подобається? Очі закрили, каже, не подобається. Ага, і як ви себе почуваєте після пологів, дитинка? Я почуваюся добре, і дитина теж. Задоволені? Так. Да. Всім? Да. Все добре, так? Да? Це породілля Дар'я Сухорук каже, це її перші пологи, тому допомога акушерки під час премії була дуже важливою для неї. Пологи пройшли добре, швидко. І акушерка дуже допомагала зі всім і підтримувала, і підказувала, як що правильно робити, як дихати, і зіграла дуже важливу роль. З самого початку вона там підготовлювала, вона там маніпуляції різні там проводила, робила. Уколи ставила там за серцебиттям дитинки, також постійно приходила, дивилася, нам розказала, показала мені особисто, коли в доньки потуги, то між перервами я повинна була заміряти також серцебиття дитинки, слідкувати за серцебиттям. Валентина Куца, акушерка пологового відділення Хмельницького обласного перинатального центру, каже, працює у Хмельницькому обласному перинатальному центрі від початку його заснування. Деколи потрібно побути, вони просять, щоб побудьте біля мене, якщо немає партнера, і поговорити там. І взагалі, так, психологічна допомога потрібна жінці в пологах. Вона багато, є такі, багато хочуть поговорити. Побудьте біля мене, я хочу з вами поговорити про то, про все, що далі після народження я маю робити з дитинкою. Все їх цікавить. 20 років роботи було немало складних пологів, каже Валентина Куца. Було такий випадок, що перша дитинка народилася, а друга прийшлося в операційну йти. Поперечне там положення, не змогла народитися, йшли в операційну. Буває, що з першого, з одного з погляду розумієш лікаря, що зробити, і стараєшся все, як сказали, так і робити. Це вас народився хто? Хлопчик, дівчинка? Дівчинка. Дівчинка. Моя друга дівчинка. А, вже друга дівчинка. Так. Перша чекає вдома свою сестричку з нетерпінням. Як назвали дівчинку? Соломійка. А ще, каже, інколи батьки просили допомогти вибрати ім'я новонародженим. Є так декілька імен, що вони не можуть вибрати. Запитували, підкажіть, будь ласка, як на вашу думку, яке би краще ім'я підходило моїй дитині. Запитуємо, як називається батько, як, дивлячись, краще звучить ім'я по батькові. Так підказуємо деколи, лікар, акушерка, такі бували випадки такі, да. На пологах акушерка і лікар – це невід'ємний тандем, каже лікарка-гінекологиня Наталя Мельник. Акушерка, вона більше часу проводить з жінкою, ніж лікар, бо лікар, він є один, так, на всіх, якби, чергова зміна, а акушерка 90% вона навіть 90, так, з жінкою. І вона частіше з нею контактує, більше її якби пізнає, знає, що більш там турбує жінку. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.